Фронтовий драйв. «26 березня, це було на Житомирській трасі, відбувалися бойові дії. Колона ворожа, виходить, йшла на Київ. Там місцева тероборона казала, що по провізію їздять. Потім ми закріпилися в другому місці на Житомирській трасі, там відбувалися далі бойові дії. Страшно було стріляти, ну, мусив стріляти, я розумів, що замість мене ніхто цього не зробить. Зробив я на Житомирській трасі 5 вистрілів. От. І результат – 2 танка і 1 беха. Я буду зі своїми побратимами від початку, так і до кінця. Небесна кара. Першого червня у нас День захисту дітей, і, власне, хочу привітати дітей з тих святом. Хочу їм подякувати за ту підтримку, яку вони надають нашим військовим. Ми точно знаємо, що, власне, ця вся боротьба, яка триває, ця боротьба з російською окупацією, це все заради світлого майбутнього наших дітей. Бо, власне, якщо б не наступні покоління, то боротьба б, в принципі, не мала сенсу як такого. Ми все, що ми робимо заради наших дітей, заради майбутніх поколінь. Харитін Лайв. Саме на цьому дитячому майданчику розташовувалася російська мінометка. Тут стояла батарея, незважаючи на всі їхні обіцянки захопити Київ за 3 дні, захопити Україну за 3 дні. Вже триває третій місяць нашої героїчної оборони. Кількість їх особового складу зменшується, кількість нашого особового складу і нашого озброєння росте. І от ці от солдати, які прийшли до нас в таких смішних ушаночках, я думаю, що рано чи пізно вони всі повернуться додому. А вже в якому вигляді, це вже залежить від точності української артилерії. Тому я бажаю нам всім перемоги і слава Україні. Для трибуналу. Дивишся просто, як люди живуть тут і не хочуть тікати звідси. Теж дивуєшся, чому саме навколо них літає, вони заживуть. Тут багато історій таких було, що прям за душу бере. Сильних людей, мужику майже руку відірвало на виїзді. Приїжджає до нас, він зміг сісти в машину, завести машину, ще одного хлопця підібрати і доїхати до нас. Ми вже його приймали і лікували. І мужика не волнувало те, що в нього руки майже немає, що руку йому може відрубати. Переймали його трошки інше. Нас ніколи не здолати. Була дитяча мрія стати військовим, вона здійснилась. Тепер є доросла мрія, щоб всі москалі здохли, звільнити нашу неньку. Ой Боже. Відляну додону. Відсяну додону, Юєм. Той гапун. Вітаємо. Легендарний гапун. Друга Юркеша. На передових позиціях візуцького напрямку. Це є побратим, який з перших днів воює в нашому батальйоні. Підтримує морально, підтримує музично. І зараз наступає. Робить правильні речі, вимагає нас морально, вольовому. Дусі бити москалів! Коли у